Так. Вітаю! З вами знову проєкт «Проактивний педагог». І ми сьогодні зібралися дослідити, як штучний інтелект може створювати відео або, можливо, анімовані гіфки, і як ми можемо потім працювати з вже створеним відео і, можливо, зробити дубляж українською мовою. Дякую, що ви з нами. Якщо ви будете дивитися у запису, то усі посилання будуть під відео. Ми починаємо з вами працювати. Так. Давайте ми спочатку дивимося. Так, спочатку ми подивимося. Ось як зробити відео за допомогою штучного інтелекту, і такий є інструмент InVideo. Зараз перейдемо до цього інструменту. Ось я вже зайшла, можна заходити з Google аккаунту, і дається певна кількість хвилин відео, які можна безкоштовно в місяць робити. На жаль, підтримує тільки зараз англійську мову, але дуже цікаво, як за лічені хвилини може згенеруватися відео. Ну, давайте якусь тему придумаємо. Можливо, ось я планувала розглянути Україна. Ukraine is our motherland. Давайте спробуємо надати таку тему. І ми виберемо не коротке відео, а YouTube-відео. І тут ми можемо встановити, скільки хвилин, ну, наприклад, 3 хвилини відео. Тут можна написати, про що би ми хотіли, щоб було розглянуто в цьому відео, тобто короткий опис, але можна не додавати додаткових ніяких налаштувань. Тут ми обираємо, який буде голос, чоловічий або жіночий. І обираємо, чи будемо ми використовувати iStock відео, тобто платні відео, фотажі або зображення. Ось, і можемо, наприклад, обрати певний опис. Ну, це ми використовували чат GPT, безкоштовна версія. Так, і можемо написати. Ну і вставимо ще тут, продублюємо. Про що наше відео? Вибачте. Зараз. Ось так. Добре. І потім, коли ми б написали назву, написали, можливо, що би ми хотіли, щоб було в нашому відео, ми натискаємо «Продовжити». Генерувати відео. І далі буде відбуватися аналіз цією програмою. Якщо пощастить, то ми зможемо побачити. Якщо не пощастить, то нас можуть поставити в чергу, і це може тривати певні, ну, навіть хвилини для того, щоб система розробила сценарій, підібрала відео доцільні і картинки із того,
набору відео, що є в бібліотеці, і потім вже змонтувала і представлено було. Так, ну так, що у нас за аудиторія? Ну, давайте для українців. YouTube-платформа, ну, ми будемо продовжувати, ну, дивимося, потрібно чекати. І скільки ми чекаємо? Відразу почалася обробка, іноді пишуть, вас поставили в чергу, і черга може бути там і більше, ніж 100 позицій, потрібно чекати. Я думаю, що це так працює на безкоштовному тарифі. Якщо ми будемо сплачувати, то, можливо, нас будуть ставити без очікування. Ось, і відбувається генерація цього відео. Поки генерується відео, давайте ми з вами подивимося інший інструмент. Анімовані гіфки. Так, ось тут є, як створити відео зі звичайного зображення. І написано про цей ресурс. Є певні приклади. Портрети ми бачимо, картини. Як це може працювати? Давайте з вами подивимося. Ну, ось сьогодні я робила таку анімацію з портрета Тараса Григоровича Шевченка. І коли ми бачимо таку анімовану фотографію, ми можемо тут натиснути і завантажити. І цей анімований портрет буде завантажено. Давайте щось спробуємо зробити в режимі онлайн. Ми відкриваємо цей ресурс. Можна ось тут перейти. Дивіться, ось тут є ресурс. Ось. Ресурс, ви переходите, і потрібно, я за допомогою Google аккаунту реєструвалася, і нам потрібно вибрати якесь зображення, ну, наприклад, Ліну Костенко, ще я не робила цього портрету, не анімувала. Не знаю, який буде результат. Ось ми завантажили фотографію і ми натискаємо генерація 4 секунди відео. Чекаємо. Ось бачите, і за кожну генерацію у мене знімаються такі токени. Тобто кожні 4 секунди, ну, коштує 5, я думаю, цих токенів. І вона поступово зменшується. Чи буде поповнення наприкінці місяця, не можу сказати, ще не закінчився в мене місяць і не знаю, чи буде. Але всі ці правила і використання дуже часто змінюються в залежності від напливу користувачів. Тож, є певні завжди моменти, які... Так, давайте подивимося. Так. Я щось вийшла, да? Пропало все. Так, ось, і ми згенерували. Давайте подивимося, що не дуже. Ситуація, можна сказати, що майже нічого не відбувається. Можна зробити. Не дуже результат. Добре. Але ось з Лесією Українкою, мені здається, що вийшло досить непогано. Давайте подивимося на результат.
Ось цю фотографію я завантажила. І ось таку гіфку мені ця програма зробила. Можливо, не зовсім вона схожа на себе. Ось. І ще один варіант. Ван Гог. Ось така варіація. Ось тут якийсь додатковий незрозумілий фон. Можна ще поекспериментувати. Так, ну, з Аліною Костенко вийшло. Ну, ми можемо завантажити. Ось тут є завантаження, і потім можна цей, воно завантажується MP4. Можна потім використовувати в освітньому процесі. Так, ну давайте перейдемо до відео. Подивимося, що у нас згенеровано, так? Ось ми бачимо, що 2 хвилини 53 секунди відео. І ми можемо подивитися. У мене питання, чи чутно звук? Ні, чи не... ні, немає. Немає. Ну, тут я нічого не можу зробити, тут йде текст. Текст англійською мовою йде. Що? Текст іде англійською мовою. Так. Так, тільки англійською мовою підтримується. Ну, не... ну, звуку немає такого. Так.
Ось ми бачимо таке відео, воно згенеровано, і його можна коригувати. Якщо ми натискаємо коригування, то ми бачимо усі ці футажі відео, які є. І якщо нам потрібно замінити, наприклад, ось цей ми бажаємо замінити, то ми можемо пошукати в бібліотеці що можна запропонувати, можливо, якесь інше відео. Запит був Україна. Так, не дуже, да. І ось тут ми бачимо текст. Текст, який тут виділено текст, який транслюється, коли йде це відео. Right and independence. Ну, не знаю, можливо, наприклад, що ми вставимо. Потрібно натиснути apply. І зараз вже це відео, яке було до цього, воно заміниться на те відео, яке ви забажали ставити. Якщо все задовольняє, то тоді ми можемо експортувати відео. Буде у нас позначка, який ресурс робив це відео. Нормальна якість. І тільки коли ми обрали 720. Так, можна і 720. І тоді ми можемо натиснути «Продовжити». Ну і зараз побачимо, що ми будемо у черзі. Ось буде у нас відсотки, показано, з якого аккаунту це відео було зроблено. І далі потрібно чекати. Можливо так, що воно буде генеруватися і на певному моменті скаже, що була помилка. Таке теж може бути. Потрібно ще раз завантажити процес генерування. Коли буде все зроблено, тоді ось тут відкриється кнопочка завантаження. Можна завантажити вже буде це відео і поділитися або опублікувати на YouTube-каналі. Ось такі можливості цього інструменту InVideo, що дозволяє створювати на такі загальні теми відео. Можна обирати, яким голосом буде це відео озвучене, і досить непогана дикція. То для матеріалів для вивчення іноземної мови можна створювати власні такі бібліотеку відео. Можна запропонувати учням, щоб вони зробили певні домашні завдання і відразу поповниться такими робочими відео вже під рукою вчителя буде, а потім можна ці відео робити за допомогою штучного інтелекту, наприклад, тестування. Тут про це ми будемо говорити на наступних наших речах. Тобто штучний інтелект дає можливості нам створювати багато кількість матеріалів, і за це ми не будемо витрачати такий час
якби ми робили це самостійно без штучного інтелекту. Ось ми можемо завантажити відео. І вже можна буде подивитися це відео на YouTube-каналі. Так, ось ці всі ключові моменти від початку до кінця, як створити відео. Чи було видно, чи зрозуміло, що ми там намагалися донести? Дякую. А питаннячка маленьке. Да. А скільки дозволяється створювати таких відео там на день, тиждень, місяць? Тут на місяць там 20 хвилин. Угу. 20 чи 30 хвилин на місяць, але я не закінчувався мені цей ліміт, і іноді буває таке, що напишуть, що такий є безкоштовно, а наступний місяць вже вони не продовжують. Тобто є програми, які поповнюють кожного місяця цей ліміт, який вони кажуть, а є програми, які пишуть, а потім тільки сплачувати потрібно. Не можу сказати, тому що місяць ще не закінчився. Але четверте десь відео по 4 хвилини, приблизно 4-3 хвилинки відео, то так поки вони притримуються того правила, що прописали. Дякую. Так, знову ви підвісли. Хто? Так, тільки статичне ваше зображення. Це можливо, тому що відбуваються певні процеси на комп'ютері, і зв'язок не витягує трансляції, можливо. О, все зараз добре, супер. Ось. Ну і вже, що ми ще підготували, якщо зроблені подібні відео або будь-які англомовні є відео, то є можливість українського перекладу, дубляжу, можливо так сказати, і штучний інтелект робить це за лічені хвилини, що ну, це настільки вражає на сьогоднішній момент, що не зрозуміло, що нас очікує через 5-10 років. Тож досліджуємо, дізнаємося, а як воно і до чого ми прийдемо, не можна сказати. Тож, будь ласка, вам слово. Дякую. Дякую. Я розповім про один сервіс, який був, здається, створений для генерації голосу, озвучки, текстів. Зараз. Увімкнулось? Так. Називається 11webs.io. Реєстрація з допомогою Google аккаунту. І, в принципі, він доволі давно існує. І існував лише для синтезу голосу. І можна обирати мову, яким... Хто тут є приклади, вибачте, не тут. Голосами, яким ми озвучувати текст, але є одна проблема. Серед мов також є українська, все дуже добре, але поки що українську додали не так вже й давно, і поки що не можна коригувати наголоси. Автоматична програма інколи з наголосами
помиляється, тому поки що цю частину, основну фактично частину цього сервісу ElevenLabs використовувати для української мови не дуже порекомендувати можу, а те, що вони додали десь кілька тижнів тому, це ця кнопка вкладка «Дабінг», тобто дублювання, переклад. Працює так. Ми натискаємо «Створити нове дублювання, новий переклад». Далі якось там його описуємо, ми цього робити зараз не будемо. Визначаємо мову оригіналу. Вибір з мовами оригіналу достатньо великий, ну, я експериментував лише з англійською. Далі визначаємо мову, на яку буде дубльована. Тут вибору є менше, ну, в тому числі є українська. Далі ми або завантажуємо якесь відео з комп'ютера, або просто пишемо посилання будь-якого відео з Ютуба. І, в принципі, після цього натискаємо «Create», і десь за хвилину-дві буде продубльовано. Ну, ось тут в мене одне є відео продубльоване. Є така особливість, що цей сервіс чомусь все добре працює під багатьма браузерами, але завантажити відео з Mozilla Firefox, який використовую я, неможливо. Тому з Chrome все працює, як пишуть, з Microsoft Edge також працює. З Mozilla поки що не працює, тому завантажувати ми тут не будемо. А я лише покажу результат одного з відео, який я тут експериментував. Одне, що хочу сказати, що сервіс безкоштовний, є платні можливості, є безкоштовні, реєстрація за допомогою Google аккаунту можлива, але в безкоштовній версії ви можете працювати з ним лише на 10 тисяч знаків або озвучки, або дублювання на місяць. Як пишуть, наступного місяця все знову поновиться, але на місяць це 10 тисяч знаків. Що це означає з точки зору дублювання? Якщо брати відео доволі насичене текстом, то це буде приблизно десь 5, від 5 до 7, можливо, максимум 8 хвилин, це і буде приблизно 10 тисяч знаків. Ось на місяць безкоштовно нам дають можливість отаку. Але що він при цьому робить? Він бере відео, розпізнає, де в ньому є текст, вирізає зі звукової дорожки відео увесь текст, якимось чином робить це так, що, ну, навіть в багатьох дубльованих фільмах ми знаємо, що ми можемо чути десь на задньому плані тихіше голоси акторів в оригінальну звукову доріжку. Тут цього або зовсім немає, або майже немає, ну, я не чув цього тут. Тобто прибирає з оригінального відео не звук, а звук залишає, зі звуку прибирає текст, те, що говорять люди. Далі розпізнає цей текст, розпізнає цього, скажімо, англійською мовою. Після цього перекладає цей текст українською мовою. Далі ось цього з тексту, який він вирізав, він створює модель голосу тієї людини чи тих людей, які розмовляли. І далі, використовуючи цю модель цього голосу, генерує текст вже українською мовою. І в тих прикладах, де я експериментував, із наголосами все було тут добре.
Тобто в результаті ми отримаємо, що відеокартинка є оригінальною, оригінальна англійська мова прибрана, замість неї приблизно тими самими голосами, які там були, приблизно з тим самим тембром, йде озвучка українською мовою. Так, на жаль, лише безкоштовно, десь, я кажу, там 5, 6, 7, 8 хвилин на місяць, тобто повністю якийсь фільм дублювати так не можна в безкоштовній версії. Але ж, в принципі, якщо нам потрібно, є якесь класне відео, скажімо так, яке щось пояснює англійською мовою, чи китайською навіть, хоча з китайською я не експериментував, можна його так автоматично перекласти, воно буде те саме пояснювати, з абсолютно коректним перекладом, озвучена приблизно тими ж самими голосами, буде все пояснювати українською мовою. Тепер приклад, як це, що ми отримаємо. Я вам продемонструю фрагменти двох відео. Я взяв одне 3-хвилинне відео з офіційного YouTube-каналу Джозефа Байдена і його переклав українською мовою. Спочатку невеличкий фрагмент, скажімо, там хвилину чи трішки більше англійською мовою в оригіналі, потім те саме українською. Сподіваюся, що якось ми звук почути зможемо. Так. Ну, вмикаю англійське відео. Freedom. Personal freedom is fundamental to who we are as Americans. There's nothing more important, nothing more sacred. That's been the work of my first term, to fight for our democracy. This shouldn't be a revolution. To protect our rights, to make sure that everyone in this country is treated equally, and that everyone is given a fair shot at making it. But you know, around the country, MAGA extremists are lining up to take on those bedrock freedoms, cutting Social Security that you paid for your entire life, while cutting taxes from the very wealthy, dictating what healthcare decisions women can make, banning books, and telling people who they can love, all while making it more difficult for you to be able to vote. When I ran for president 4 years ago, I said we were in a battle for the soul of America, and we still are. The question we're facing is whether in the years ahead we need more freedom or less freedom, more rights or fewer. I know what I want things to be, and I think you do too. This is not a time to be complacent. Ну, добре, скажіть, чутно було? Так, чутно, але такий не дуже чіткий звук. Чутно. Шкода. Так, і тепер переклад українською. Зараз. Бачите, увімкну. Переклад українського, звучка українського. Так, це було непросте відео. Президент Байден розмовляв з різною швидкістю. Це була ж фактично нарізка з різних його виступів та звучки окремої. Ну, але як справа, як впорався, так і впорався цей сервіс. Зараз. Так, ну, українська версія. Фундаментально для нас, як американців, немає нічого важливішого, нічого світового. Це робота мого першого терміну, боротися за нашу демократію. Це не повинна бути червона революція. Щоб захистити нашу правову демократію, що всі ці країни розглядаються країнами.
і що кожному дається рівний шанс досягти успіху. Але, знаєте, по всій країні екстремісти-маргінали влаштовують чергу, щоб обмежити ці фундаментальні свободи, скорочуючи соціальний захист, щоб виплачували протягом всього свого життя, знижуючи податки для дуже багатих, визначаючи, які мішні за здоров'я можуть приймати жінки. Заборона книг. Та казати людям, кого вони можуть любити, ускладнюючи для вас можливість голосувати. Коли 4 роки тому я готувався на пост президента, він сказав, що ми ведемо боротьбу з вушу Америки. І все ще в цій війні. Питання, з яким ми стикаємося, полягає в тому, чи будемо ми мати більше свободи в будь-яких руках, чи менше. Більше прав, чи менше. Я знаю, що як я хочу, щоб ті, хто не звучало, я думаю, ви теж. Це не час бути байдужим. Ну, ось прибуток. Теж також не дуже. Ну, можна подивитися. Шкода. На сторінці можна подивитися блогу і ці відео вмонтовані. Як воно виглядає. То посилання ми надамо на цю сторінку і на цей ресурс. Але фантастика, що це робиться за 2-3 хвилини. Так, це робиться безкоштовно за 2-3 хвилини. Ну, єдине обмеження – це 10 тисяч знаків в одному акаунті на місяць. Ну, якщо у вас є, ви якось можете використовувати не один акаунт, ну, будь ласка, ще 10 і ще 10. Тобто з цього, з безкоштовної версії цього сервісу не зробиш комерційну студію дубляжу, але ж озвучити українською якісь там одно-два відео з одного акаунту на місяць, які потрібні, можна. Можна це робити, і робиться це доволі коректно. Ну, часто ми стикаємося з тим, що є, наприклад, 2-3 хвилинні відео, де пояснюються певні якісь явища, да? Обов'язково фізичні, будь-які. І настільки гарно це пояснення з анімацією, і це доступно, що проблема тільки одна була, а мова. Так? Що воно англійською мовою. І ось, будь ласка, це сервіс, який може спокійно це вирішити. Ну, звісно ж, тут авторське право за відео залишається за право власникам, тому, хто його зробив, авторське право на переклад за Eleven Labs, але ж в некомерційно ми це використовувати можемо. Так, і давати. Давати посилання, звідки ми це взяли, так що. Ну так, так. Дякую, я думаю, що у нас була дуже продуктивна сьогодні зустріч. Ми поговорили, як можемо штучний інтелект створювати або обробляти відео, поділилися певними ідеями, як це може бути використано в освітньому процесі. Дуже дякую, що ви з нами. На сьогодні це все. Приєднуйтесь. Бажаю вам гарного дня. Тримаємося. Бережіть себе і родину. До зустрічі. До побачення.